Сьогодні ми подивимося на дуже спірний дистрибутив. Elementary OS викликає дискусію. Хтось відкрито називає її ферментованими продуктами життєдіяльності. Хтось хвалить і радить користуватись. Але те, що дистрибутив викликає обговорення, вже каже, що проект як мінімум цікавий і варто його подивитися трошки ближче. Вітаю на моєму каналі і зустрічайте Elementary OS. Варто одразу сказати, що це другий мій дистрибутив в житті, на якому я провів десь кілька років. Це був період четвертої версії і трохи п'ятої. Та спершу трохи історії. Проект починається як тема оформлення до Ubuntu, але пізніше розробники вирішують робити свій власний дистрибутив. На базі GTK 3 було розроблено власне оточення Pantheon, що відсилає нас до римської, а згодом і не тільки римської мітології. Назви версії носять імена різних богів. Перша версія називалась Юпітер, наступна – Луна. За них нічого сказати не можу, але, судячи із знятків, вже впізнається фірмовий стиль цієї ОС. Моє знайомство почалося з третьої версії під назвою Freya. Тоді це оточення мені сподобалось, але я все ж продовжував користуватися Ubuntu. А з версії 4, Loki, я поставив Elementary OS собі на ноутбук та використовував наступні роки. До переваг можна було віднести сумісність з Ubuntu, адже Elementary базується саме на ній. Все, що працює на Ubuntu, працюватиме і, принаймні, працювало на Elementary. Всі інструкції підходили. Та потім стався божевільний 2018 рік. От, оглядаючись назад, мені здається, що 2018 рік став роком таких от несподівано дивних рішень в світі Linux. Найбільше, що сталося, так це перехід Ubuntu з Unity на GNOME. А в Elementary політика змінилася в сторону Flatpak. Починаючи з п'ятої версії, Юнона, стало проблемно підключати PPA та ставити щось з них. Пропонувалося використовувати Flatpak, але на той момент там багато чого не було. PPA мені треба був Mesa Driver. Я не міг його поставити, тож почав мігрувати на інші дистро, які дозволяли це зробити. Інколи я все ж вмикав Elementary, щоб просто подивитися, як ідуть справи. От зараз саме такий час. Четверта версія була дуже крута. Ну, як на мене. П'ята мені не дуже сподобалась через політику, а шосту я бачив лише запускаючи з флешки. Та можу сказати, що запустивши сьому версію, то нічого кардинально я і не пропустив. Кардинально ні, але є купа маленьких покращень, і це чудово. Що ж мені сподобалось? Elementary використовує свій власний встановлювач, і він класно підійде для встановлення цієї ОС в магазинах, оскільки розділений на два етапи. На першому етапі, завантажившись з флешки, система лише встановлюється. Диск можна розбити автоматично або вручну. Другий етап – це налаштування користувача, і це робить сам користувач після першого старту. І це файно так. Купив ноутбук, відкриваєш його і сам вводиш ім'я користувача та назву комп'ютера. А то в різних лавках побутової техніки ліплять ото Ubuntu, а люди потім страждають. Ну і оформлення. Наскільки я чув, над Elementary працюють в основному дизайнери, тому вона красива. Принаймні мені. Ще довгий час я користувався іконками саме від Elementary. Pantheon красиве та функціональне DAE. Як на мене, воно взяло всього потрошку від різних DAE. В першу чергу від GNOME, але оглядуючись на macOS. Трясся. Сирена. В першу чергу GNOME, але оглядаючись на macOS. Наприклад, при розгортанні якогось вікна на весь екран, воно виноситься на окремий робочий стіл, як це робиться в macOS. Мені сподобалось, як розробники зробили панель. Зліва мені програм. По центру – годинник, а справа – мова, звук, стан мережі, сповіщення та меню сеансу. По годиннику по центру одразу видно, що Elementary для людей, які цінують свій час. Про це трохи пізніше. Права частина зроблена в дусі старої доброї Unity. При натисненні на якийсь елемент випадає меню, і при переведенні курсора деінде меню теж змінюється. Це не перенавантажує меню інформацію та дозволяє уникнути лишніх клаців. Бо я нагадаю, я ненавиджу, як це реалізовано в GNOME. Там меню одне і треба мільйон клаців, щоб щось налаштувати. Окремо хочу відмітити простоту перемикання виводу звуку. Для цього не треба лізти в налаштування, а можна просто обрати потрібне джерело з меню. Ну, взагалі, як це робиться в KDE. Знаю, багатьом це ніколи не знадобиться, але мені це дуже корисна функція, адже колонки в мене підключені через монітор, а навушники до вбудованої звукової карти. Також до плюсів можна віднести набір своїх програм. Розробники активно розробляють власні програми для Elementary. Це робить з Elementary цілісну та красиву систему. Ба більше. Це будує свою таку екосистему. Наприклад, програма для завдань.
Вона з коробки закріплена на панелі знизу, в доку. В ній можна писати різні завдання, сортувати завдання, помічати їх кольором і таке інше. І якщо біля завдання поставити дату, то завдання буде відображатися у вашому календарі зверху. Це і є екосистема, коли одна програма впливає на іншу. Лише якогось аналога KDE Connect не вистачає, хоча ніхто не заважає вам просто поставити KDE Connect. Не дивлячись на те, що панель вікон, він же декоратор, немає кнопки згортання, але згорнути вікно все ж можна. Для цього просто треба клацнути на піктограму програми в доку або комбінацію клавіш Super H. Хоча Pantheon, як і GNOME, спонукають до користування робочими столами замість згортання програм. Але на відміну від GNOME, тут у користувача не забирають цю функцію геть, а лише роблять її неочевидною. А для людей, які зовсім не можуть без згортання, є Elementary Tweaks – додаткові налаштування, де можна повернути на панель цю кнопку. Трею в Elementary немає. І спочатку я думав, що Discord чи Nextcloud разом з елементом просто закриваються, якщо натиснути хрестик. Але це виявилось не так. Ці програми хоч і не відображаються як запущені, але продовжують висіти у фоні. Щоб викликати їх, достатньо просто ще раз їх запустити, наприклад, через док. Отак плавно переходимо до мінусів. А плавно, бо коли я знову натискаю на Discord після закриття, то чомусь верхня панель вікна, цей декоратор, опиняється під панелю. Це явний баг, і стабільність Elementary дуже низька. Буквально в перші хвилини я вже зіткнувся з графічними артефактами. Спочатку я думав покористуватись Elementary на роботі, але після першого оновлення Pantheon відмовився запускатися. Можливо, це якось пов'язано з тим, що на робочому ПК в мене там NVIDIA. Інколи багує перемикач і не хоче перемикати звук на інший вихід. Якщо ви хочете користуватися Steam, то не ставте його через магазин, бо там Flatpak-версія, яка неправильно буде визначати ваші додаткові розділи. Але за магазин я ще трошки окремо пізніше скажу. Інколи перемикання вікон багує, інколи режим перегляду робочих столів неправильно виводить вікна. Буквально за кілька днів користування я помітив з десяток багів різного значення та розміру. Деякі незначні, а деякі прям псують враження. Стабільність системи дуже низька. Я навіть точно пам'ятаю, як в перший день в мене впав Pantheon. При цьому лише Pantheon. Я зайшов в TTI-термінал і перезапустив сеанс. Але новачок, який лише купив ноутбук, точно такого робити не буде. Таких випадків просто не має бути. Далі. Мені не дуже сподобався магазин програм. Наскільки я розумію, там лише програми, які затвердили розробники. І цей магазин дуже бідний. З коробки я не знайшов там жодної програми, яка мені потрібна. Щоб розширити магазин, в системі вже встановлений Flatpak. Але розробники не змогли реалізувати його залучення з коробки. Після встановлення вам пропонують спочатку перейти на сайт FlatHub, встановити щось, і лише після цього програми з FlatHub з'являться в самому магазині. Так то й так, але це трохи псує враження від дистрибутиву. Я намагався відчути той досвід, який планували розробники, і, схоже, в цьому досвіді немає місця для NeoVim, MPV та інших легких програм. Та якщо бути об'єктивним, вищезазначені програми є термінальними. А через APT вони прекрасно встановлюються. Тому скажу так, все, що вам треба, ви знайдете. Але не намагайтеся поставити через APT Firefox. Під капотом це та ж Ubuntu, і вона почне тягнути Snap в систему. Це крінж. Чогось мені здається, що в Spark Linux навіть не так. Є кращий приклад. Linux Mint. Там відмовились від Flatpak. І, просто Firefox там з іншого боку стоїть з коробки. Але все ж я впевнений, що при спробі встановити Firefox у м'яти APT не почне тягнути Snap. Я ще хотів перевірити ігри, але оскільки це Ubuntu, то з іграми тут не буде ніяких проблем. Тільки Steam краще ставити з сайту, через деп-пакети, а не Flatpak-версію. Або треба буде там якісь шляхи прописувати. Я почитав інструкцію, там якось це можна зробити, я на це плюнув, просто встановив деп-пакети із сайту, і там все прекрасно працювало. Давайте тепер підіб'ємо підсумки. Для кого цей дистрибутив? По моїм відчуттям, це для людей, які хочуть флексити без макбука. Ви знаєте, ці людей, які кажуть, що Mercedes говно і оверпрайс, але ліплять його логотип на свій Lanus. Отут щось подібне. За красивою оболонкою стоїть низька стабільність та баги. Можна подумати, що я тут ненависний огляд готую. Але це лише частково правда. Бо потенційно ідея хороша.
Пантеон зручний в користуванні. Він привабливий та цілісний. Але вже стільки років ведеться робота, а таке враження, що це версія не 7.1, а 0.7.1. Я в Nev M менше багів бачив, а там проект взагалі напівживий. Може, я чогось не знаю, і Elementary вже теж там наладан дише. Бо десь рік чи два назад я чув, що один із основних розробників пішов, а цей один якраз відповідав за, скажімо так, бекенд. Може, через це зараз Elementary в такому жахливому технічному стані. Бо до дизайну в мене претензій немає. Взагалі, з точки зору різних спеціальних можливостей, тут все гаразд. Є регулятор теплоти, який вмикається з заходом сонця, щоб не так сильно впливати на ваші очі. Ну, читалкою для погонозрячих тут ти ніколи не здивуєш, але чого немає ніде з коробки, принаймні я не бачив такого в інших дистрибутивах, так це фільтрів для людей з вадами зору. Це супер. Також є інтеграція з Git як в їх менеджері, так і в редакторі коду з зрозумілою назвою код. До речі, в цього коду є також плагін для режиму Vim та підказки синтаксису, функціональний і робочий інструмент. Тобто Elementary ще й націлюється на програмістів. Але технічна частина... Я можу тільки сподіватися, що розробники в майбутньому приділять більше уваги технічному стану та доб'ються кращої інтеграції з Flatpak. Та якщо ви вже взяли курс на Mac не за всі гроші світу, ну то будь ласка, зробіть так, щоб магазин працював з коробки. Я вже мовчу за Steam, де треба допилювати щось руками. І це будуть робити далеко не всі користувачі. А так, програмістам чи якимось фопам цей дистрибутив може навіть сподобатись, якщо, звичайно, вони не будуть стикатися з тими проблемами, які випали на мою голову. Бажаю Elementary виправитись. А своїм меценатам я дякую від щирого серця. Щиро дякую пану Данилу за разовий донат та Велоріусу за підписку. Хто додивився аж сюди, ставте коментарі, пишіть вподобайки та донатьте на дрони. Стерненко там постійно збирає на них. Останнім часом йому частенько закидую. Бувайте!